Будинок пана Ігоря серйозно постраждав під час ворожого обстрілу 21 червня. На підлозі та ліжках бите скло. Жодне вікно не вціліло, як і гараж з машиною. Подвір'я засипало землею, бо ракета потрапила до сусіднього городу. Чоловік чекає своєї черги на утримання будівельних матеріалів. Душ, туалет нету прикрыть, вольер собачки тоже прикрыть. То есть как для закрытия от дождя очень поможет именно первое время. Нет у меня возможности все потянуть финансово сразу все. До Покровська прибула чергова партія будівельних матеріалів від гуманітарної місії «Проліска». 200 наборів роздали мешканцям вулиць, що найбільше постраждали від обстрілу росіян. До одного набору входить листовий збій, 20 дошок, 20 рейок, 3 листа терпауліна, монтажна піна, скотч, цвяхи, саморізи. Тепер люди матимуть змогу перекрити та герметизувати пошкоджені ділянки будинків, рятуючи помешкання від дощу та негоди. Активно вантажить до своєї автівки будівельні рейки і пан Олександр. Каже, роботи у його будинку чимало. 9 окон, 2 двері. Стекла всі побили, переход розбомбили. Кришу крити буду, тікет криша, подорвало всю кришу. А ось що дають, то й будемо отримати. Усе пригодиться, все дуже пригодиться. Поки мешканці отримували допомогу, у них була можливість поспілкуватися із психологиною Проліски. Коли мені страшно і я вже зроблю отак, таке движення, то через 28-30 днів формується я в безпеці. Пані Ольга прийшла сюди разом з донькою, маленькою Поліною. Каже, після обстрілів дівчинка дуже боїться гучних звуків. Где-то хлопнет машина или дверью кто-то стукнет. Она бежит, кричит: «Мамочка, я боюсь». Подсказали, как нужно делать, как это выражать, технику. И будем в телефонном режиме консультироваться с психологом. Тенденции, с якими вони звертаються, це страх, це тривога, це безнадія в майбутнє. Ми опрацювали техніки самодопомоги, котрі допоможуть людям стабілізувати себе в стресовій ситуації. Нині психологічна підтримка потрібна не лише дітям, але й дорослим, адже не кожен може опанувати себе та впоратися із подібним стресом.